Історія про кохання звичайних людей, далеко не героїв, які мусять зробити непростий вибір в умовах героїчного часу. Так говорить про свій фільм режисер Марина Степанська. Стрічка філософська. Події розгортаються у 2014 році, в час Революції Гідності. Однак про Майдан згадують лише в кількох репліках сценарію. На першому плані – особисті переживання головних персонажів – 27-річних дівчини і хлопця. Якщо одним словом, то це історія про те, коли людина рухається назустріч своїй долі. І в масштабах своєї долі вона рухається стрімко до якогось фіналу певного. Але сам фільм, він швидше як оцей такий момент падіння, але в такій повільній фазі, знаєте, коли ви там замідляєте зйомку. От. Тому важко пояснити це раціонально. От. Ну і сам фільм насправді раціонально пояснювати важко, тому що одне з завдань було на невербальному якомусь рівні передати якісь відчуття, життя в паузах. Дідуся головного героя зіграв тернопільський актор Олег Мусійчук. Каже, від зйомок отримав цінний досвід, адже звик грати у театрі. Сценарій настільки зацікавив актора, що той, за його словами, не шкодуючи сил, викладався наповну. Тут повнометражний фільм. І звісно, що це було тяжко. От я пам'ятаю ті репліки. Олег Петрович, це театр імені Франка. Да? Бо театр завжди є ситуацію якогось все-таки плюсу, а тут в кадрі, ну як, тут і мені видається, що Степанська чи не перша відкрила якусь таку штуку для мене, що її фільми актори в її фільмах страшенно відмінні від того, що я бачив там, навіть тепер, коли знімають такі ж ровесники, там, не знаю, режисери з досвідом. І це було теж надзвичайно цікаво. Тернополяни, які прийшли на прем'єру, кажуть, український кінематограф доволі перспективний. Останні фільми, які з'явилися у вітчизняному кінопросторі, сильні. Того ж очікують від першої української психологічної драми. Коли є якась презентація, звичайно, я йду, дивлюся, переживаю, хвилююся, бо ну, це своє, свій до свого по своє. І якщо... Розумієте, мене часом шокує, коли такі закордонні фільми, ажіотаж, всі бігають, ах. А свого не цінять. Та наоборот, тут зараз повинен бути поломництво. Тут повинні бігти, тому що свої, наші, тернопільські, знімаються в дуже пристойних українських, наголошую, українських фільмах. Пропозиція з'явилася в цих фільмах, вона збільшилася, багато якісного матеріалу і, в принципі, після часів Євромайдану такі от соціальні теми часто піднімалися і вони були, в принципі, популярні серед глядачів наших. Але от вже з плином років вже от такі от художні з'являються, цікаві картини і, в принципі, дуже якісні, захоплюючі. Бюджет фільму – 10 мільйонів гривень. Це кошти Державного агентства України з питань кіно. Стрічка «Стрімголов» – одна із запропонованих цьогоріч на премію «Оскар». Однак відбору вона не пройшла. Соломія Струс, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.